Доброго дня! Шановні вступники, їх батьки, друзі і всі, хто завітали до нашого онлайн-марафону, хочу одразу вам сказати, щоб ви не хвилювалися: вступна кампанія у 2020 році відбудеться, і всі, хто бажають вступити до нашого університету, зможуть це зробити. Міністерство освіти і науки має намір скоротити кількість контактів абітурієнтів з представниками закладів вищої освіти. Під час проведення вступної кампанії. За словами заступника міністра освіти і науки Єгора Стадного, абсолютно більшість вступників, включаючи і вступників до магістратури, будуть подавати заяви у 2020 році електронно. А тепер більш детально про вступну кампанію у 2020 році. У 2020 році терміни вступної кампанії безпосередньо залежить від дати завершення карантину. Та відповідна термінів проведення зовнішньо незалежного оцінювання. Міністерство освіти і науки напрацювало два сценарії проведення вступної кампанії. Зупинимось на першому, а саме, при завершенні карантину до початку червня, а ми на це сподіваємось, основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання буде проводитись в період з 25 червня по 17 липня. А отже, результати будуть відомі до 31 липня. Міністерство освіти і науки підготувало зміни до умов прийому, які вже юстовані, і тепер всі заклади вищої освіти готують зміни до своїх правил прийому на 2020 рік. Хочу зупинитися на деяких змінах. Перше, додано новий пункт стосовно встановлення вартості навчання. У відповідність до порядку формування мінімального розміру плати за навчання для здобуття вищої освіти на основі індикативної собівартості, затвердженого постановою Кабінетів міністрів України для закладів, які здійснюють набір за державним регіональним замовленням. Друге, в конкурсний бал додано оцінку за мотиваційний лист, зарахування балів якого буде здійснюватись закладом вищої освіти. Тільки за умови оприлюднення результатів його оцінювання на веб-сайті закладу до початку основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. В поет цього року мотиваційний лист в конкурсний бал не входитиме. Надалі змінені строки прийому заяви документів при вступі на бакалаврат на основі повної загальної середньої освіти строки перенесено на серпень. Причому реєстрація електронних кабінетів починається з 1 серпня, а прийом заяви документів триватиме з 13 по 22 серпня. Аналогічно при вступі на магістратуру. Реєстрація електронних кабінетів розпочнеться також 1 серпня, а прийом заяв і документів триватиме з 5 по 22 серпня. Нагадую, зараз триває реєстрація на ЗНО для вступу на магістратуру, яка завершиться 5 червня. Не зволікайте. Дати проведення єдиного вступного іспиту з іноземної мови та єдиного фаху вступного випробування для вступників спеціальності права залишаються незмінними 1 та 3 липня відповідно. Але незмінними залишається ще наступне при вступі на навчання, заступення бакалавра. На основі повної загальної середньої освіти дійсні та комбінуються сертифікати 2017-20 років з іноземної ж мови 2018-20 років. Кількість заяв для вступу на бюджет дорівнює 5. Але на контракт кількість заяв не обмежена. Є можливість вступу за двома сертифікатами і отримать ступінь вищої освіти молодший бакалавр. В поет Така можливість вступу є на 12 освітніх програм, які ви бачите зараз на екрані. Для вступників на навчання за ступенем бакалавра, на основі диплому молодшого спеціаліста, на спеціальність 051 Економіка та на спеціальності Галузі знань 07 Управління та адміністрування обов'язковим є два сертифікати: один з української мови та літератури, і другий тільки з математики для вступу на бюджет, а на контракт є вибір з математики або історії. При вступі на інші спеціальності обов'язковим є сертифікат лише з української мови та літератури. Останнім часом майбутніх вступників турбує питання, чи буде б знижено прохідний бал через карантин. Прохідний бал не пов'язаний з карантином, але для вступників на бюджет. Прохідний бал визначається за результатами адресного розміщення бюджетних місць, але є і фіксовані мінімальні конкурсні бали для вступу як на контракт, так і на бюджет на деякі спеціальності. Мінімальний конкурсний бал для вступу на контракт в пует складає 100 балів, але мінімальний конкурсний бал для вступу на бюджет по всій Україні 125 балів. Зверніть увагу, що за мінімальний конкурсний бал на спеціальність фармація промислова фармація 130 балів. Але на спеціальності, такі як право, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини суспільні комунікації та регіональні студії, міжнародні економічні відносини, міжнародне право складає 140 балів. Для вступу. На спеціальності стоматологія, медицина та педіатрія мінімальний бал ЗНО з другого та третього конкурсного предмету складає 140 балів. Понад 350 тисяч випускників складатимуть з зовнішньо незалежного оцінювання та обиратимуть майбутню спеціальність. Вибір майбутньої спеціальності це відповідальний крок, адже він так чи інакше вплине на майбутнє людини. Дуже ймовірно, що він визначить швидкість працевлаштування та рівень стартової зарплати, тим паче, що більшість студентів здобувають вищу освіту саме для підвищення шансів отримати кращу роботи в майбутньому. Аналізуйте, які спеціальності найпопулярніші серед випускників шкіл, а які найбільш затребувані на ринку праці. До вашої уваги топ-10 спеціальностей вступної кампанії 2019 року. Хочу звернути вашу увагу на топ-10 спеціальностей з найвищим прохідним балами на бюджет у 2019 році. Хоча останнім часом кожного року близько 13 вступників відмовляються від навчання на бюджеті, незважаючи на те, що в нашому університеті вступ на навчання тільки за контрактом. Для вступників, які досягли високих результатів, а саме конкурсний бал 180 і вище, ми надаємо безкоштовне навчання. Минулого року 19 вступників різних спеціальностей скористалися цією можливістю. Пропоную з ними познайомитись. З кожним роком кількість таких щасливчиків збільшується. Поет завжди заохочує найкращих. Нагадую, що на нашому сайті ви завжди можете знайти детальну та актуальну інформацію щодо вступу, скористатися калькулятором зовнішнього незалежного оцінювання, який вам допоможе визначити освітню програму, яка відповідає вашим предметам в сертифікаті. Я сподіваюся, що всі зараз готуються із нетерпінням чекають початку вступної кампанії 2020 Тож не зволікайте і заповнюйте анкету на нашому сайті і отримуйте знижку на навчання. Ми разом з вами пройдемо цей шлях, і ви будете нашими студентами. Приймальна комісія поет завжди на зв'язку з вами, тож чекаємо на вас.